Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі MetaBeaver, і в цьому відео ми з вами дізнаємось, як не треба робити модифікації для ігор. Про самовпевненість, про невиправдані ризики та некомпетентність, про настрій гравців щодо Morrowind, а також я розповім, чому Skywind вже провалився і чому йому вже можна не виходити. The Elder Scrolls 3 Morrowind – це одна з найцікавіших, найкрасивіших ігор свого часу. Він у прямому сенсі унікальна гра. Чудернацький світ, в якому вміло змішані різні цивілізації, архітектура та створіння. Вміло, тому що граючи в Morrowind свого часу, гравець вірив в те, що відбувається на екрані. Саме тому на цю легендарну гру досі є попит. І я легко це доведу. Якщо ви зайдете до мене на канал і подивитесь на мої перші два відео, то ви побачите, що на даний момент це самі популярні відео на каналі. І ці відео про Morrowind. Тобто я підкреслюю, два найперші відео на новенькому ноунейм каналі набирають відносно гарні перегляди та коментарі. При цьому інші відео мають по 50 переглядів, так як і потрібно на новому каналі. І от виникає логічне питання: а чому так? Може, то якісь супер круті та цікаві відео? Ну, вони взагалі-то непогані, але справа не в цьому, а в тому, що вони саме про Morrowind. Це прямий доказ того, що на цю гру, якій на хвилинку вже 20 років, є попит. І цей попит величезний. Людям потрібен ремейк. Геймери вже скучили за Morrowind'ом. І поки Тодд Говард мовчить і нічого не робить, що є просто тупо і нелогічно в епоху ремейків та ремастерів, цим питанням займаються фанати. Всього є 3 роботи, що мені відомі по Morrowind на цей час. Це OpenMW, Beyond Skyrim Morrowind та Skywind. OpenMW – це новий ігровий рушій, який оперує тим, що є в оригінальній грі та модами до неї. Тобто можна сказати, що це ремастер. Детальніше про OpenMW ви можете глянути в моєму величезному відео, підказку на яке ви маєте бачити десь на екрані. Beyond Skyrim Morrowind – це самостійний мод на рушії Скайріму, який до оригінальної гри не має ніякого відношення, і розповідає про події, які відбуваються вже опісля виверження вулкану Червоної гори. Ну і Skywind – багатостраждальна модифікація, над якою працюють вже майже стільки, скільки самому Скайріму, а це на хвилинку більш ніж 10 років. З самого початку це була просто конверсія, тобто розробники хотіли перенести оригінальний Morrowind на рушій Скайріму. Робота ця важка, але під силу модмейкерам. Ну погляньте самі, налаштований рушій вже є, абсолютна більшість моделей та асетів також є. Сама конверсія не забрала би багато часу. Тут більше зусиль було б витрачено на полірування та доведення всього до ладу. Як я вже сказав, конверсія під силу ентузіастам. У 2013 році у розробників було все: велика команда, фінансова підтримка від геймерів та небувалий ажіотаж навколо роботи. Була навіть опублікована альфа-версія білду гри. Ну і десь в той період з'явились хлопці з Bethesda Softworks і нагадали, що прямий перенос моделей з одної гри в іншу вони не дозволяють. Розробникам Skywind'у це було вже знайомо, тому що в Bethesda нагадували про це правило і коли вони робили More Так, був ще перенос Morrowind'а на рушій Oblivion'а. Це було до Skywind'у. Це означало тільки одне – все треба робити з чистого аркушу. Тобто всі моделі, текстури, ландшафти, ефекти і так далі. А це вже зовсім інша справа. По факту це створення гри з нуля. Як показує практика, створення ігор з нуля – це робота не завжди під силу навіть командам професіоналів, яких фінансує видавець. Що вже казати про збіговисько домашніх ентузіастів, які роблять моди опісля дощику в четвер, якщо буде настрій чи дружина дозволить. І більше того, вони пообіцяли, що озвучать всі діалоги і додадуть десятки нових квестів, хоча цього ніхто і не просив. Тобто мало того, що робота була і так непосильна, вони самі собі все ускладнювали додатково. Коротше, розробка розпочалась, і вже через кілька років почались перші проблеми. Найперше, це те, що фанати почали помічати, що розробники показують нові моделі того, що вже було зроблено раніше, тобто перероблюють вже готове. Виявилось, що багато розробників просто показували малюнки своїх моделей, а самі моделі не давали. Ці малюнки було одразу показано публіці, але розробники по якихось причинах не передавали моделі, чи то по причині розбіжностей поглядів, чи по якихось інших, але факт лишається фактом. Малюнок є, моделі нема. Треба було робити все заново.
Також деякі розробники жалілись, що їх моделі або взагалі не використовували опісля прийняття, або дуже змінювали. Але це не єдина причина, чому вони перероблюють. Тому що вони продовжують показувати нові об'єкти того, що вже було зроблено і по сей день. Чому вони це роблять, невідомо. Але проблема ця масова, тобто перероблюють вони досить багато. Проблема друга в тому, що дедалі більше розробники показували, що в них виходить, тим менше це було схоже на Morrowind. Зрештою, вони почали формулювати свою роботу як мод по мотивам Morrowind. Я багато років спостерігав за розробкою і наразі можу впевнено сказати, що з оригінальною грою тут спільного дуже мало. Наведу всього один приклад. Всі гробниці в моді роблять різні люди, і проблема в тому, що роблять їх як кому заманеться. Не дотримуються якогось одного стилю. Одна руда, інша блакитна. Ось погляньте на цю усипальницю предків Салвела. В оригіналі це моторошне місце, яке дійсно схоже на поховання, а в моді це якісь апартаменти Папи Римського. Це стосується всього, що вони демонструють. Одна суцільна відсебенька мало чим пов'язана з оригінальною грою. Це також є причиною, чому команду покинули деякі ключові розробники, які були з самого початку. Тож, якщо ви чекаєте Skywind, щоб ознайомитись з Morrowind, то це надзвичайно погана ідея. Це не Morrowind, це щось інше, причому цілковито. Проблема третя – це час розробки. За більш ніж 10 років очікування геймери вже встигли і позахоплюватись, і понудьгувати, позлитись, розчаруватись, і зрештою більшість з них вже навіть і забули, що є такий мод. Час, коли всі бігали і кричали, що Skywind – це дещо неймовірне та круте, вже давно в минулому. Тобто це час, коли Skywind був цікавий широкій публіці. Наразі залишились лише фанати. На все є свій влучний час. І на мою думку, найліпший момент для виходу Skywind вже давно втрачено. Наразі час вже працює проти моду. За цей період вже реалізнуло стільки гарних довгобудів, таких як Ендерал, Black Mesa та інших. Особисто для мене Ендерал взагалі найкраще, що було на основі Скайріму за весь час. Проблема четверта – це графіка. Також за час розробки гра візуально застаріла. Скайріму та його рушію вже багато років. Так, на відео все виглядає наче трохи чіткіше, моделі більш деталізовані, але в цілому це той самий Skyrim. І поки гра вийде, вона вже буде відчуватись як Morrowind на момент виходу Skyrim. Правду кажучи, ще років 5 тому Skywind виглядав гарно. Ну, принаймні, те, що показували в роликах. Але наразі, з кожним відеощоденником розробників помітно все більше і більше, як застаріває ця гра. Так, я знаю цю мантру про те, що графіка не головне. Але якби Skywind вийшов років 5 тому, то йому було б чим здивувати і візуально. Skywind – це приклад, коли беруться за непосильну роботу. Створення фактично нової гри – це не створення моду, де по факту використовуються моделі і асети оригінальної гри, а вся увага приділяється саме творчості. Тут все треба робити з чистого аркушу, буквально. Зі створення концепт-артів, які вони, до речі, закінчили малювати тільки в минулому році. Також проблеми з організацією роботи теж є. Наразі над модом працює значно менше ентузіастів, чим 5 чи 7 років тому. Їм постійно потрібні нові кадри. Був період, коли я сліпо вірив, що вони впораються, і захищав розробників в усіх коментарях. Потім настало розчарування і, зрештою, байдужість. Не буду лукавити. Як вийде, то спробую. А не вийде, то і хрін з ним. А що думаєте ви? Вийде колись Skywind чи ні? Чи чекаєте на нього? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому все. До зустрічі!